В одній з тернопільських аптек у черзі стоїть тернополянин Віктор. Чоловік розповідає, має підвищений тиск, тому п'є ліки від гіпертонії. Антибіотики, каже, купує дуже рідко, але завжди перед цим консультується з сімейним лікарем. Я рахую, що повинен давати лікар рецепт і відпускати тільки по рецептах. Фармацевт Сергій Березовський каже, в їхній аптеці люди рідко купують антибіотики без рекомендації лікаря. Він розповів, які медпрепарати беруть найчастіше. Буває таке, що питають, зразу самі хочуть не знати, що це собі антибіотик. Ми тоді запитуємо її симптоматику лікування. Якщо дійсно їй потрібна антибіотика, то радимо звернутися до свого сімейного лікаря. Противірусні йдуть, азитромицини, сумомеди. Це саме частіше в нас беруть. Десь колись капання, група цефалоспорині. До змін у законодавстві, які забороняють продаж антибіотиків без рецепту, Сергій Березовський каже, ставиться позитивно. Я думаю, що це наближить нас до європейської системи, тому що наші люди привикли без рецепту самолікування. А це центр первинної медико-санітарної допомоги в Тернополі. У черзі на прийом до лікаря – переселенець з Херсона Михайло. Чоловік розповідає, медпрепаратів без консультації в лікаря не приймає. З лікарем вона як самого приймати. Наталія Качунь працює лікаркою 14 років. Каже, протимікробні препарати можна виписувати лише після огляду пацієнта. В залежності від захворювання, від виставленого лікарем діагнозу під час огляду, але дуже часто бувають такі випадки, що пацієнти вже самі приходять на прийом і вже пропили декілька груп препаратів, зокрема протимікробного ряду. Тому це є не дуже добре, тому це є кращий випадок, коли лікар оглядає і відповідно зразу призначає необхідні препарати. Це досить добре. Ми готові до виписки рецептурних антибіотиків, і для цього у нас є усі ресурси, зокрема і техніка, і відповідні і документи. Нема в цьому проблеми. Виписувати рецепти на антибіотики лікарі почнуть з 1 серпня, каже медична директорка Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. За її словами, робитимуть це в електронній системі охорони здоров'я. Буде вноситися інформація про огляд пацієнта, про лікаря, який призначення ці зробив, назва антибіотика, кратність, доза і термін прийняття цього антибактеріального препарату. Буде виписуватися електронний рецепт і паралельно лікар буде вручати пацієнту в руки так звану інформаційну довідку, в якій буде відображено практично все те, що є в будь-якому рецепті. І з цією інформаційною довідкою пацієнт буде підходити в аптечну мережу, і в аптеці по цій довідці йому мають відпустити антибіотики, ті, які призначив лікар. На самій інформаційній довідці фармацевти будуть ставити печатку «погашено», тобто, що відпущений вже препарат пацієнту. По цій довідці кілька разів підійти в аптеку, взяти ліки буде неможливо. Після перехідного періоду з нового року планується, що інформаційна довідка вже буде не обов'язкова, буде тільки виписуватися електронний рецепт, будуть підходити пацієнти в аптеку, отримувати ліки і лікуватися. Виписується в електронній системі не назва торгова антибіотика будь-якого препарату, а тільки діюча речовина. Будучи в аптеці, отам вже пацієнт зможе собі обрати саме ту торгівельну назву, яка йому підійде чи по ціні, чи він просто знає, що це хороший ефективний препарат. Ввести електронні рецепти на антибіотики Міністерство охорони здоров'я України планувало з квітня цього року. Через воєнний стан рішення перенесли, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, внесли зміни до законодавства, щоб вирішити проблеми неконтрольованого продажу та нераціонального вживання антибіотиків. Це перший етап у впровадженні електронного рецепта на всі рецептурні препарати в Україні. У всіх цивілізованих країнах медикаменти відпускаються по рецепту лікаря. Це і інша категорія препаратів. Ми поки що стартуємо із антибіотиків. Чому це необхідно? Тому що людина може сама собі назначати лікування, вона має доступ до аптеки, хтось їй щось там порадив, приймають.
воно не допомагає, тоді звертаються в лікарню. Буває так, що 2-3 види антибіотики вже перепробувала. І коли вона вже звернулася до лікаря, тоді вже виникла резистентність і невідомо, який антибіотик застосовувати. Богдана Савицька, Діана Ярошенко, Оксана Глюяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.